Отже, ми повертаємося в студію. Мене звуть Андрій Сайчук. Це ефір громадського, вечірній ефір. Це ефір Дня жалоби за загиблими. За даними Міністерства охорони здоров'я, 82 активісти, учасники акції протесту загинуло, власне, протягом цих майже 3 місяців протистояння. І більшість цих людей загинули насправді протягом однієї доби. І сьогодні ми будемо говорити про одного з цих загиблих. Це є Олександр Храпаченко, режисер, я так розумію, молодий режисер, 27-річний рівнянин. І в нас в студії є його друзі. Це є Сергій і Олена Паньківи. Добрий вечір. Добрий вечір. Які прийшли до нас для того, щоб розповісти, ким був Олександр і як він загинув. Розкажіть, я б хотів, би, щоб ми зараз були не сумними, щоб ми були зараз веселими, тому що, напевно, він зараз дивиться на нас зверху і сміється з цього всього, що зараз відбувається. Коли весь цей час, коли відбувалися ці всі події, я не знаю, я не хочу називати це ні революцією, ні ще чимось, тому що ми вже всі заплуталися в цих всіх ярликах, вже вони всі поперечіпали з одного боку на інший. Коли відбувалися ці події на вулицях Києва, воно все йшло догори, вгору десь, кудись від цього матеріального життя. Воно ставало чимось більшим, чимось значно важливішим, ніж це матеріальне життя. Ось, і потім в якийсь один момент, сьогодні, чи ще вчора, можливо, ввечері, раптом всі почали говорити тільки про якісь крісла, якісь чиїсь посади. І самі знаєте, про що вони почали говорити. Це смішно. Саша би сміявся з цього всього. Сергій. Ось, він був дуже веселою людиною. Я навіть не знаю, як пояснити. Актор, режисер за освітою. І коли вони, він з його компанією акторів, режисерів з'явилися в моєму житті, це було щось, дуже різка зміна. Все раптом змінилося, раптом набуло зовсім інших кольорів. Свідомість помінялася. Зовсім. У нас. У нас якби сім'я, я чоловік і дитина. І Саша був нашим другом спільним з їхньою компанією. Тобто, коли ця людина приходила до нас в гості, то моя дитина просто бігла до нього, обнімала. І це єдиний показник, який оцінює людськість. Тобто діти не вміють приховувати якісь, обманювати чи ще щось. Якщо до людини тягнуться діти, це говорить про те, що ця людина є добром, тобто вона є світла, позитивна. Ти біля нього знаходився, тобі було тепло, тобі було світло, тобі було весело. Ось, ця людина пішла туди захищати простих людей. Він не брав до рук зброї взагалі. Він казав, я мушу тут бути, тому що тут є люди. Давай розкажемо, який він був краще. Це важливіше. Це не то, що він, кажуть про людей, він не може там мухи обідати. Ця людина треба було, він приходив, він допомагав. Друзі на нього покладалися, Не було жодної зустрічі, щоб він не розказав з десяток, а то й сотню анекдотів, з яких всі сміялися. Це було дуже весело. Зараз дуже обідно, коли говорять про цих людей. Людина-праздник, людина-оркестр, людина-свято. Розумієте? І для мене дуже важливо, щоб Україна дізналася
чого вона позбулася. Розумієте? Вже немає значення, хоча не буду брехати, має значення. Має значення, чому вони туди пішли. Має значення, як вони там загинули. Друзі, я скажу таку річ. Я сьогодні виходив з Верховної Ради, і люди побачили, впізнали, що хтось іде з громадського, і почали скандувати громадські, герої. Я хочу признатися зараз в ефірі, я не герой, я боягуз. Мені було страшно піднятися до Інститутської, коли я туди приїхав зранку. А Олександр піднявся без зброї, так? Що ним рухало? Що це була за людина, яка йшла фактично під кулю? Справедливість. Це тотальне бажання справедливості. Тобто, коли ми зустрілися на Майдані, останній раз, коли я його бачила, то він сказав, що чоловік мій хотів теж йти туди, і він каже, ти не можеш йти туди, в тебе дитина. Він не був одружений, а більшість з його друзів вже одружені, в них сім'ї, він це теж розумів. Він сказав, ти не можеш туди йти, ти не вмієш нічого так зараз захищатися. Він сам по собі був альпіністом, ще попри то. Він займався спортом. Тобто на даний момент саме з моєї сторони болюче було, що такі люди, тяжко було знайти роботу, і він працював останнім часом на якихось в Києві таких підробках. Промисловий альпінізм. Альпінізм, так. Тобто він свої здатності до гірського цього альпінізму і так далі, то він застосовував отак. Він заробляв собі на життя, а загинув. Я розкажу просто те, що я бачила, і для мене це просто, жах. Нам позвонили, ми приїхали туди, я побачила не то, що кров пролилась, як кажуть по телебаченню, ви розумієте, пролилася кров, загинуло 88 чоловік. Цих 88 цифр можна записати десь в останній клітинці в куточку на папірчику. А ми підійшли туди, там лежали люди. Люди, які не рухалися, вони були всі в крові. Це не капля крові, колінко розбите пролилося. Це реально лежали трупи, яких ми піднялися в Михайлівську церкву, куди їх піднесли на якихось там ковдрах. І поскладали на галявину, це була галявина трупів. Це було поле трупів. І це була одна частина тих, які ще там і людей підносили. Ти стояв, ти не розумів, що діється. Ти розумів, що ця людина, ти стоїш біля неї вчора, ти до неї там дзвонив, ти з нею говорив. За день до... Прострелено було, у нього особисто було прострелено око, тобто прицільно, влучно було вистрелено в голову. І той хлопчина, який розказував, як це сталося, він розказав, що вони стояли, патрулювали, вже, каже, не було такої якоїсь катастрофічної ситуації, ніхто не кидав коктейлі або ще щось, тобто ми вже відходили, почулись постріли, ми залягли на землю. У них були тільки щити, бронежилети, і то, як кажуть ті самі, що на Майдані бронежилет закриває буквально отак, а все решта, тобто воно відкрите, і він від пострілів, каже, ми лягли, ми лежали, не рухаючись. І тут з-за бочки полетів коктейль, хтось там, і Саша припідняв буквально голову, секунду, каже, він лежав отак і тільки розвернувся, і зразу ж влучив постріл і насмерть, каже, людина отак тільки що була жива, і зразу ж, і ти розумієш, наскільки та людина, яка сиділа і стріляла там, вона лишилася, вона жива, вона живе, вона буде жити з нами, вона буде жити серед нас. І я думаю, що він не один такий. І його зараз оправдовують їхні дії, говорячи те, що вони віддавали накази. Ніхто, жодній людині не може наказати вбити без суда і без слідства. Він через зрачок тої гвинтівки не міг визначити, яка це людина, вбивця, екстреміст. Зараз, він не мав права через зрачок вирішувати долю людини. Це є жахливо просто-напросто. І,
ніхто не захистив би нас, що ця людина, яка стріляла там, не поцілила б в якусь дитину, чи не поцілила б в якусь жінку, а чи просто йому би так захотілося, тому що він відчув жагу крові, і він би стріляв ще по комусь, а чи не пройшов би рік, і він не вийшов на нову якусь висотку і не вирішив повправлятися з своєю ж гвинтівкою на кшталт того, що я тут тоді це зробив і зараз це зроблю. І мені за це нічого не було тоді, тому що я виконував накази. Це не виправдання. Вбивству виправдань нема. Немає наказів. І ті, хто зараз знаходяться, ті ж самі військові, ті ж самі, вони мають в першу чергу зрозуміти, ніхто не мав права їх заставити так діяти. Абсолютно ніхто. Жодна людина відповідає сама за свої вчинки. Її руки відповідають, тільки вона відповідає за свої руки. Якщо вона бере в руки гвинтівку і вона націлює її на іншу людину, це не може бути виправдання цим діям. Я розумію, що складно про це казати, тим не менше, що би ви хотіли, щоб ця жертва не була марною? Що має статися, щоб ви, принаймні, не знаю, щоб то не було просто страта? Дивіться, зараз є ряд якихось таких традицій, незрозумілих, які звідкись взялися, чогось всі вирішили, що вони правильні. Така, до прикладу, традиція, як хвилина мовчання. Я вважаю, що вона неправильна, ця традиція. Ми маємо не мовчати, ми маємо говорити, ми маємо кричати, щоб весь світ почув і дізнався про те, що відбулося. Життя – це цінність. Ось, на наступний день зранку ми прокинулися. Пішли на Майдан, ми пішли. Була дуже гарна погода. Ми якось так прокинулися. І знаєте, в мене особисто була якась така, наче як амнезія частково. Знаєте, якось ти так, як наче в воду опущений, і наче воно десь було в вісні, і якось все, наче стало добре, нормально стало. Потім ми поїхали на Майдан, бо на Майдані в цей час був мій брат двоюрідний. Я йому мав передати. Це не важливо. Ось, нам зателефонував друг з Сашеньки. Вони поїхали якраз на похорон в Рівне. Відвозити його. Ось, і сказав, що з Інтеру зателефонували йому і сказали, щоб, можливо, хтось прийшов на Інтер, там розповів. Яка це була людина. Тобто розповісти про це. Нас це, звичайно, одразу насторожило. Ми всі знаємо. Ми всі бачили, що показував Інтер 3 місяці. Давайте не будемо, відверто вам скажу. Я вважаю, що це відбулося через брехню, через людську якусь байдужість. Ось. І дуже важливо, щоб зараз всі дізналися правду. І я вважаю, що абсолютно кожна людина має щось в душі, що дозволяє їй визначити, правду їй говорять чи брехню. І дуже важливо, щоб ми поширювали цю правду настільки широко, щоб жодна людина з будь-яким затьмареним розумом не змогла не зрозуміти того, що відбулося, і не змогла сказати, що це брехня. Ось, і ми прийшли на цей Інтер, фактично там це відбувалося. Було прямий ефір ток-шоу. І відповідно, там були запрошені якісь гості. Ось, і ми, як ті, кого загинула друг,
І чомусь вони нас поставили в кінець ефіру. Ми чекали. Ми це все дійство дивилися, через нас не випустили в студію, посадили в студію там людей. Я б хотів, щоб ви зрозуміли, ти сидиш, от ти сьогодні зранку прокинувся, і начебто все вже добре, якось ти так оглядаєшся, немає трупів, ніхто не стріляє, і слава Богу, знаєте, так зразу якась просто радість від того, що ніхто не помирає. І ми прийшли на цей інтер, і ми розуміємо, що нам треба згадати це все. І ти сидиш, і ти це прокручуєш тут в голові щоразу. І тут вони виходять і кажуть, що вже не треба. У нас Вже не це вистачає все ефіру. Не вистачає ефіру. Що вас навіть не пустили в ефір? Нас не пустили, потім Я думаю, що якщо у вас, напевно, буде можливість в контактах знайти, там є виступ журналістки Паньків. Вона якраз була перед нами. Так. Звичайно, я дивився це відео. Так. Напевно, вони через те, що вона моя прізвище однофамільне. Ми з нею не знайомі. Напевно, вони злякалися цього. Але знову ж таки виникає питання. А що вони втрачали? Саме найобідніше, вони що втрачали це був прямий ефір. Вони втрачали якусь свою... Вони боялися, що їм скажуть правду в очі. Чого вони боялися? Тобто, вони ж розуміли, хто до них прийшов, з чим ми прийшли. Вони розуміли, напевно, що ми мали відчувати в той момент. Оця якась байдужість і не знаю, брехня, яка будується, людина, збрехавши одного разу, намагається виправдати свою брехню, бреше знову, і ця брехня починає рости і поширюватися. І вона згодом переростає в якісь цілі, такі, я не знаю, ця брехня поширюється у нас через телеканали. І це основна проблема. Друзі, все, що я можу, це можу від імені моїх колег-журналістів принести вам вибачення за те, що сталося, як колишній, до речі, працівник Інтеру. Я єдине, що хочу вас ще спитати. Як має бути вшанована пам'ять загиблих, зокрема Олександра? Можливо, в Рівному, до речі, так. Ми думали над цим питанням. Знову ж таки, після того, ми, напевно, не прийшли сюди. Але після того, як нам не дозволили сказати те, що ми хотіли сказати на інтері, ми вирішили, що ми просто таки зобов'язані це сказати на інших каналах, які готові говорити правду. І я зрозумів ще таку штуку, що Сашенька ж був не сам, їх було там багато. І можливо, як це не страшно говорити, але Саші, можливо, навіть в деякій мірі пощастило, бо він помер зразу. А є люди, які будуть жити, не маючи якоїсь частини тіла. І я вважаю, що ми просто таки зобов'язані про кожну з тих людей розказати, зняти окремий фільм. Я навіть не знаю, всі, хто знає, вміє, може це зробити, закликаю вас, щоб ви це зробили, знайшли тих людей, про яких, я не пам'ятаю, Ігор, здається, чоловіка звуть з-під Коломиї, ми просто родом з Коломиї, Велика Кам'янка, село. Так. Ігор Качук. Я можу помилятися, я просто останнім часом не пам'ятаю, не можу запам'ятати імена. В того чоловіка залишилося 3 дітей. Дружина. Гарний дім. Слава Богу, що старший син Вже старший. дорослий.
це дуже велике щастя, що тієї матері буде підтримка. Але я вважаю, що ми просто таки зобов'язані всі ми зобов'язані розповісти про цих людей. Бо багато, добре, Сашенька був режисером, у нього є багато друзів-режисерів. І вони розкажуть і покажуть, ким він був. Але є люди, які от приїхали з Великої Кам'янки, він, скоріш за все, навіть в Києві, там, якщо і був, то десь мельком, проїздом. Розумієте? Щоб ніхто з цих Він людей не навіть залишився непомічений і забутий. Так. Щоб Це не дуже думали важливо, про них, що це екстремісти. І щоб це не було якась така розповідь про, знаєте, як герой пішов, зробив, гей. Ні. Я просто хочу, щоб всі дізналися, які ці люди були в побуті, і які вони були в звичайному житті. І дуже важливо, щоб ця інформація, я вважаю, що ми повинні зробити все, щоб були створені ці фільми про кожного з цих людей окремо, щоб ці фільми по кожному каналу, отак кожного дня, про кожну окрему людину розповідали. Я думаю, тільки тоді, коли люди це все побачать і зрозуміють, абсолютно всі люди. Мені здається, що те, що відбулося в Україні, воно вже не стосується України. Воно вже поширилося по цілому світу. І напевно, весь світ повинен дізнатися, хто були ці люди, чому вони загинули, за що вони загинули. Ось. І можливо тоді, коли ця інформація дійде до кожного, можливо тоді така ситуація більше ніколи не повториться. Я далекий від думки, що якесь рішення, якийсь політик може змінити і якось запобігти тому, щоб траплялися такі речі на майбутнє, якщо не в нашій країні, то в інших країнах. Єдине, хто може це змінити, це ми. Тобто кожна людина окремо, особисто, абсолютно кожна. Якщо хтось думає, що він десь якимось чином до цього не причепний, він дуже сильно помиляється. Абсолютно кожен, я особисто знаю людей, які навіть є родичами моїми, які ходили і агітували по селі за цю владу. Цього, самі знаєте кого. Ось. І я вважаю, що кожен, хто проголосував, кожен, хто не проголосував, кожен, хто агітував, кожен, хто бачив, чув і не розповів, кожен несе відповідальність за те, що відбулося. Знаєте, навіть я відчуваю відповідальність, тому що я розумію, що і кожен з нас міг бути на місці Олександра, кожного з тих, хто загинув. Саме так. За день до цього я був це було якраз тоді, коли ці всі військові, вони почали гнати людей по Інститутській, по Грушевського, до Майдану зганяти. В цей день я якраз вийшов, тобто я не виходив щодня на Майдан. Ось, це теж, напевно, в цьому є якась і моя провина, що в мене чомусь знаходилися якісь начебто важливіші справи, які насправді нічого не варті. Ось. І в цей день я вийшов на Майдан. Ось. І цілу ніч був на Майдані, але ще перед тим Беркут погнав людей на Майдан. І він залишився отут, на цьому пагорбі, де Інститутська піднімається під міст.
Ось, і я стояв, от він стояв, Беркут стояв на пагорбі отут, а я стояв отут на тротуарі і дивився туди от в обличчя їм. І знаєте, от я не бачив там людей. Я намагався побачити там живу людину, яка, ну от, намагався уявити, як він там, в нього є мама, тато, напевно, є. Ось, намагався уявити, як він там стоїть, що він думає. І я не зміг уявити такої людини. Я просто, вони, от, це, напевно, теж якась така проблема пережитків минулого, що їх всіх одягнули в оці чорні костюми, оце от повдягали на них, оце все. І вони вже не виглядали людьми. Ти вже дивишся на них, а це просто якийсь ворог, це не людина. Ти намагаєшся побачити в ньому людину, але ти її там не бачиш. Я намагався, ну, знаєте, от ти дивишся, дуже часто знайомих впізнаєш там по манері, по поставі. Я намагався, ну, от, побачити якісь людські в них оці риси. Ну, звичайно, я не бачив там очей здалеку, але я намагався щось у них побачити. Я намагався, можливо, що вони мене побачать. Якось в мене була якась така, знаєте, віра в то, наївна віра, що якщо я подивлюсь на них, вони подивляться на мене, ми зрозуміємо, що це все не варте того, заради чого воно відбувається. І, можливо, того штурму не буде. Саме в цей момент я, ну... Але не ці люди вирішували, буде штурм чи ні. Їм віддавали тільки накази. Я розумію, що... Ну, як вам сказати? Зараз вони можуть цим виправдовуватись, звичайно. Але, ну, я знаю, я вчу свою дитину, що мене так вчили. Я відповідаю за свої вчинки сама. Якщо тобі тут, ти розумієш, що тут тобі прийдеться робити щось таке, яке не співпадає з життєвими цінностями, ти можеш розвернутися і піти. Тобто світ взагалі, ну, земна куля настільки великий, що ти можеш себе знайти в різних сферах. Тобто ти можеш стати землеробом, ти можеш стати письменником, ти можеш почати малювати. Цьому всьому можна навчитися. Світ не обмежується тим, що тобі віддали наказ, і на цьому все, залишаєшся от ти і наказ. Отут є, бачите, ще один така штука. Я довго над цим думав. В нас є страх всіх. У всіх, я не знаю, чи це стосується тільки українців, чи, можливо, це стосується взагалі всіх людей. Діти приходять в школу, вони бояться вчителів. Ми приходимо в якісь там ЖЕКи і боїмося тих людей, які там сидять, що вони нам не дадуть якусь справку. Ми боїмося тих міліціонерів, ми боїмося їх. Я вам серйозно кажу. Я от, коли проходив десь в Києві, по вокзалу і бачив їх оці шайки, я їх боюся, розумієте? Я не знаю, чому. Так не повинно бути, насправді. Так не повинно бути. Ми не хочемо цього, щоб в новій Україні, і ми хочемо, щоб нова Україна була, правда? За це ж люди віддали життя. Я вам скажу, мені так здається, що тут ситуація двобічна. З одного боку, ми боїмося, вони як собаки, знаєте. Тобто, ти їх боїшся, вони відчувають це, що ти їх боїшся, і вони на тебе починають нападати. Вони відчувають оцю твою якусь страх. І от зараз я вважаю, що оцей якийсь страх перед владою, страх перед якимись чиновниками, страх перед якимись цими всіма, я не знаю, оцими всіма. Системою, так. Він є також частиною, в якійсь мірі винним в тому, що це відбулося. І зараз ми повинні цей страх в собі перебороти. Ми повинні зрозуміти, що абсолютно, знову ж таки,
Один момент був такий, от під час цього штурму, коли він все-таки почався, почали летіти з глобуса коктейлі Молотова, почали горіти палатки отут, тут біля самого глобуса. Ось, і вибачте, плутаються думки. Перед штурмом я зателефонував до Сашеньки, це дуже важливий момент. Я зателефонував йому, і сказав, що запитався, де він. Сказав, що давай, може, якось зустрінемося, поговоримо. На що Саша мені сказав, тобто я з його тону зрозумів, що йому зараз не до мене, тобто, що вони зайняті. І було насправді дуже моторошно відчуття, тому що саме перекрили метро. Дружина телефонує і каже, що їх на Олімпійській вигнали з метро, а ми живемо на Оболоні. Нічого ніде не їде, дружина десь з дочкою на Олімпійській не може добратися додому. Я тут на Майдані бачу, і от ти стоїш на Майдані і бачиш, що цих всіх, це навіть не юнаки, це більше діти. Я вважаю себе не старим, а там реально люди по 18 років, а то й молодші. І ти розумієш, що отам стоїть ота зграя в тих чорних костюмах, а тут оці люди, і немає якоїсь, немає кому це все зупинити, якось запобігти цьому всьому. Тим не менше, розумієш, що може відбутися. Тим не менше, насправді, такі хлопці, як Олександр, вони і зупинили це все. Давайте нагадаємо ще раз, у нас є відео, якою людиною був Олександр. У нас є відео його власне, оскільки він займався альпінізмом. Так? Я дуже дякую Сергію, Олені за те, що ви прийшли в нашу студію, розповіли. Я розумію, що це важко.